Пан Володимир працює на залізничній станції. Його посада – шляховий майстер. Він доглядає за станом колій, щоб перевезення пасажирів і вантажів було безпечним. Цій справі присвятив 15 років свого життя. Інтересно, що таке. Є якась залізнична романтика. Я вам скажу, що багато людей тут працюють, тому що дійсно ця робота їм подобається. І вони несуть відповідальність за людей та за перевозимі грузи. І це така відповідальність, яка не кожен може справитися. Наразі пан Володимир доглядатиме за новенькими коліями, бо сьогодні у Дніпрі проходить щорічна заміна залізничних шляхів. Ремонтували ділянки довжиною майже кілометр. Знімаємо стару рейкошпальну решітку, очищаємо, робимо землю, так називаємо, потім сипемо новий щебень, на новий щебень укладаємо нову рейкошпальну решітку. Баластуємо його, засипаємо, виправляємо, опоряджуємо і відкриваємо для руху поїздів. Після прокладки нових шляхів залізничники затягують болти на нових шпалах. Потім у справу йде гідравлічний рихтувальник. Предназначений для рихтування колії після капітального, після укладки рейкошпальної решітки. Він ставиться на рейку, з допомогою цим ми рихтуємо колії в одну або в другу сторону. А рихтування, що це за процес, для чого він потрібен? Рихтування, щоб колія лежала в плані, добре лежала в плані. Залізничники діляться. Їхня робота у період війни вкрай важка. Обслуговування та ремонт колій потребує чимало сил. Також треба працювати за будь-яких умов. Заміна шпал, рейок, стрілочних переводів. В принципі, як, воно все важке. Важка фізична робота. І в різні умови погоди. Холодно, зима, сніг. Пан Андрій додає, робота важка не лише фізично, а інколи психологічно. Тяжко просто дивитися на це, як ця ракета зруйнувала саме полотно. І як люди всі виїжджають на виїзд, треба все встановити. Це дуже тяжко. Попри всі складнощі, залізничники докладають максимум зусиль, аби кожен потяг прибув вчасно. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».